Оксана Гінкевич керує автомобілем 9 років. Говорить, проїжджаючи турбокільце, помітила, не всі водії дотримуються нової розмітки. За словами жінки, для зручності на перехрестях із круговим рухом потрібно впроваджувати турбокільця. Треба орієнтуватися на ці розмітки і треба постійно контролювати себе і інших контролювати, тому що ти бачиш, що учасники дорожнього руху, вони не всі дотримуються цих розміток, і людина може їхати, наприклад, на поворот, але вона їде далі. Це дисциплінує водіїв. І якщо водій звикає до цих розміток, то це має бути всюди. Автоінструкторка Марія Трофимова розповідає, учням легше проїжджати турбокільце порівняно з іншими перехрестями із круговим рухом. Взагалом усім учням спочатку важко проїжджати будь-яке кільце. Але хочу сказати, що турбокільце для початківців, воно більш зручніше. І їм легше по новій розмітці його проїжджати. Заздалегідь учень перелаштовується у потрібному напрямку, бачить наказові знаки, перелаштовується в потрібний ряд і прямує по кільцю, далі по стрілочкам. Тобто їм з новою розміткою стало набагато легше, ніж по звичайному кільцю рухатися. Антоніна навчається в автошколі. Каже, під час занять інструкторка навчає рухатися перехрестями із круговим рухом, зокрема і турбокільцем. Якщо брати інше кільце, то там як дивися, хто тобі вправо мішає, хто тобі вліво мішає. Тут якось ти їдеш чітко по своїм координатам, по своїй смузі. За словами речника патрульної поліції в Миколаївській області Віталія Душка, під час проїзду перехрестя із круговим рухом треба дотримуватися правила правої руки. А на турбокільці рух здійснюється за смугами, говорить речник патрульної поліції. Турбокільце – це там організовано дорожній рух виключно по смугах. Тобто повинні бути встановлені дорожні знаки заздалегідь, котрі позначають, по якій смузі повинен рухатись водій, в залежності від того, на який з'їзд йому потрібно з'їжджати. Віталій Душко розповідає, облаштування турбокільця у місті має зменшити затори та кількість аварійних ситуацій. Водії повинні бути в першу чергу уважні, керуватися для проїзду дорожніми знаками та розміткою, заздалегідь продумувати, яку їм смугу потрібно зайняти. І я так думаю, що проблем в цьому не буде. Роботи з організації руху на турбокільці тривали 3 тижні, розповідає директор комунального спеціалізованого монтажно-експлуатаційного підприємства Григорій Патока. За його словами, на встановлення дорожніх знаків та виконання робіт з міського бюджету виділили до 60 тисяч гривень. Саме турбокільце – це кільцева розв'язка, по якій проходять шляхом нанесення дорожньої розмітки спіральні полоси руху. Ми хотіли розпочати із того кільця, де чуть-чуть менший рух транспортних засобів, де полоси, як тут в направленні, 4 туди, 4 в зворотному напрямку, де більш понятно нашим автолюбителям, як і де проїхати. Надалі облаштувати турбокільце планують на перехресті з круговим рухом на перетині проспектів Богоявленського та Миру, говорить Григорій Патока. Юлія Голокос, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.